епізод з убивством Сергія Байдовського, 23-річного волинянина, в якого поцілив снайпер на вулиці Інститутській 20 лютого під час трагічних подій Майдану, вивчали у Святошинському райсуді Києва. Там триває розгляд справи про розстріл учасників Революції Гідності. Про це йдеться у сюжеті 5 каналу. Вбивство 39 з них, нагадаємо, закидають двом тодішнім беркутівцям Сергію Зінченку та Павлу Аброськіну. Для них батько Сергія Роман Байдовський просить у суду довічного ув'язнення, інакше, каже, вважатиме вирок несправедливим. Нині розглядають лише першу частину справи. Перша сесія 7-го скликання у Волинській обласній раді почалася з непорозуміння із журналістами. Представників ЗМІ обшукували металодетектором невідомі особи, які називали себе охоронцями, а перед входом у сесійну залу окремих журналістів за спізнення відчитав заступник начальника комунальної установи Віктор Талашко. На противагу цьому голова Волиньради Ігор Палиця пояснив огляд журналістів в облраді терористичною загрозою. Проте в СБУ заперечують інформацію щодо існування такої області. Про це пише інтернет-видання «Волиньпост». Голова обласної ради Ігор Палиця ініціював відкрите обговорення бюджету на 2016 рік. 8 листопада до Луцька з'їхалися очільники місцевих громад з усіх куточків Волині. Своє бачення щодо майбутнього кошторису області встигли озвучити лише 6 людей. Зокрема, голова Зимненської об'єднаної громади В'ячеслав Католик розповів, як держава, зволікаючи з прийняттям законів, ставить у незручне становище першопрохідців децентралізації. Перша в області об'єднана територіальна громада не може навіть зареєструватися. Активісти із Волині взяли участь у мітингу біля приміщення парламенту в Києві на підтримку малого і середнього бізнесу. Про це у соціальній мережі Facebook повідомив активіст самооборони Волині Богдан Климчук. 11 грудня працівники шахт перекриють дорогу на пункті пропуску Ягодин, або ж сам пункт пропуску. Таке рішення прийняли під час загальних зборів гірників і червоної профспілки в Нововолинську, пише інтернет-видання «Бух». Основна причина акції – невиплата заробітної плати, відсутність фінансування на 2016 рік. Працівники Луцького підприємства електротранспорту пікетували Луцьку міську раду. Вони вимагали виплатити їм заборговану заробітну плату та заявили, що їхнє підприємство на межі банкрутства. Міський голова Микола Романюк повідомив, що на сесії ради депутати будуть приймати рішення стосовно виділення коштів з міського бюджету. У Любешівському районі правоохоронці затримали чоловіків, які займалися незаконним видобутком бурштину, встигнувши обладнати 15 копанок. Проводиться досудове слідство. Карателям загрожує покарання від штрафу до 3 років позбавлення волі. До різдвяних свят Волинська митниця запроваджує пілотний проект «Welcome to Ukraine». Його мета – збільшити пропускну спроможність митного посту Ягодин Волинської митниці Державної фіскальної служби на першому етапі з 8 по 28 грудня при в'їзді в Україну на вантажному напрямку до 300 одиниць, а на пасажирському – до 1200 одиниць. Другий етап проекту планується проводити з 1 по 20 січня в напрямку виїзду з України, йдеться у офіційному повідомленні про служби Державної фіскальної служби Волині.